Постійний призов триває у військових комісаріатах. Закликають парубків не боятися строкової служби в армії, адже дислокуватимуться вони у військових частинах здебільшого Західної України. Цієї середи частину призовників урочисто проведжатимуть у армію. Олег Захарків від призову не втікав, тож уже післязавтра він відправиться на службу. Попри те, що служити доведеться далеко від дому, про своє чоловіче рішення не шкодує. Сподівається, у війську набратися ще більше патріотизму і мужності. Якраз буду в тій команді, яка не служитиме на теренах Західної України. Ми їдемо в морський флот. І дуже прикро, що нас лише так мало, 20 чоловік, тобто цим самим я хочу закликати молодих людей від 18 років приходити все-таки на призовні комісії, отримати ті повістки, не ховатися від цього, адже нашу державу комусь потрібно буде захищати. Вона є не резиновою, і люди в ній також. Тобто ці, що повернуться зі Сходу, вони мають мати якийсь тил тут, мають мати якусь заміну. Ні крапельки не шкодую, тобто не знаю, якийсь є якийсь мінімальний, може такий, як сказати, мандраж чи що. Ну це останні вже такі дні, тому все-таки це півтора роки, не вбачиться рідних, але тим не менше я туди йду і я гордий тим. Поки що планове завдання на осінній призов виконане на 70%, хоча потрібно було трохи більше 300 парубків. Уже 4 листопада перші із них отримають посвідки солдата і відправляться на строкову службу у військові частини постійної дислокації. Я можу озвучити навіть місця, куди ми відправляємо людей. Це Старичі, це Дісна, це єдине, просто там навчальний центр, і звідти хлопці знову ж таки відправляються, в тому числі будуть направлені в нашу, я думаю, 44-ту бригаду, яка в пункті постійної дислокації міста Тернопіль. Це дуже невеличка кількість, Миколаїв, це учебка військово-морських сил. Порядка 20 чоловік туди буде направлено. Далі вони будуть дислокуватись в місті Одеси. Я особисто спілкувався з заступником командуючого військово-морських сил, і вони вже чекають наших людей. Відправляти строковиків у військо будуть до 20 листопада. Цього року солдатам вперше, окрім щомісячного грошового забезпечення, виплачуватимуть одноразову допомогу. При відправці всі військовослужбовці отримують дві мінімальних заробітних плати. Мінімальна заробітна плата на сьогоднішній день 1378 гривень, множте на 2. І по демобілізації так само військовослужбовці отримують одну мінімальну заробітну плату. Яка вона буде через рік, це, ну, вже, надіюсь, буде більше. Але це теж хоч невеликий, але стимул є. Раніше такого не було. Навіть на весняний призив гроші не платились. Тож у обласному військовому комісаріаті сподівається на активність сильної частини нації віком від 18 до 27 років. Хочу нагадати, що до призивної дільниці викликаються не тільки ті, хто досягнув 20 і старше, а викликаються всі, як вказано в законі, з 18 років і до 27 років. Але на комплектування військових частин та підрозділів будуть призвані тільки особи, які на момент відправки з обласного збірного пункту досягнуть 20-річного віку і старше. Окрім того, чоловіків закликають зголошуватися проходити службу за контрактом у військових частинах нашої області. Вакансії є у 44-й бригаді, яка дислокується у Тернополі, та окремому батальйоні у Бережанах.